Київ засніжений. Рух транспорту на столичних автошляхах майже зупинився. Головні герої дня – водії, які не замінили гуму. На станціях технічного обслуговування справжній ажіотаж. Черга на заміну гуми розписана на декілька днів уперед. Ажіотаж дійсно є, запись йде на 3-4 дні вперед. На багатьох монтажах там і на тиждень вже розписано. Ну і все залежить від погодних умов. Сьогодні сніг, і, як звичайно, у людей шини треба було переодіти вчора. В середньому заміна комплекту гуми киянам коштує від 300 до 800 гривень. Проте водії кажуть, цін не бояться. Найскладніше зараз дочекатися своєї черги. Дуже великі черги. І ніхто не співає. Весь Київ стоїть. Ніхто не ожидав, що сьогодні буде сніг. Упродовж дня в Києві, за даними поліції, сталося понад 500 ДТП. Активісти становища на дорогах називають прогнозованим. Ситуація досить очікувана, тому що багато людей були на літній гумі і вони не встигли або не бажали навіть перевзутися. Про це попереджали, а знову ж таки люди схильні вважати, що все минеться і все буде нормально. Вони не здатні переводити якісь прогнози, попередження на свій рахунок. Тобто вони думають, дорога нормальна там взагалі, скільки мені там проїхати 5 кілометрів, але за 5 кілометрів можна декілька разів потрапити в аварію. Є пригоди з потерпілими. Більшість дорожньо-транспортних пригод виникла в зв'язку з байдужістю чи безвідповідальністю водіїв, які були не готові до такої ситуації, не підготовили транспортні засоби до зимового періоду. Більшість ДТП, за оцінками експертів, нині сталася в Києві саме через літню гуму.